Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Перемога очима дітей. Як діти бачать трагедію в Україні? Зараз дізнаємось більше від Яни Куницької, директорки школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сидура. І я знаю, Яна, що ви займаєтесь різними заходами, пов'язаними з мистецтвом. А зараз так сталося, що діти також беруть участь у одному з таких заходів. І можна сьогодні розповісти взагалі, як діти, те наше майбутнє, як вони взагалі переживають усі ці події і що саме вони можуть показати, як вони можуть передати ті почуття, з якими їм доводиться зараз жити? Ну, я від себе хочу сказати, що так, деякий час назад ми започаткували такий, ну, я можу сказати, великий конкурс. Чому великий конкурс? Тому що він розрахований на 3 тури. От наразі зараз перший тур, він вже підходить до кінця, я можу навіть цифри якісь назвати з цього приводу. Ну, власне, завтра ми об'явимо переможців. От, першого туру, тому що це ми вирішили, що це повинен бути такий, ну, трошки довгограючий проєкт. Дивіться, ну, чому, по-перше, ми назвали свій конкурс, загальний конкурс, він зветься «Україна. Перемога. Діти», а перший конкурс, власне, називається саме «Перемога очима дітей». Я вам чесно скажу, не дуже хотілося називати саме «Війна очима дітей». Чому? Тому що ми всі, і наші діточки також, це такий психологічний стан, ми всі чекаємо перемоги. Це зрозуміло, що вона дається нам великою силою, нам треба її чекати, але було дуже цікаво, як діти взагалі переживають ці емоції, переживають цей стан, як вони бачать перемогу України, все ж таки перемогу. І я вам хочу сказати, що відгук ми отримали дуже великий. Наразі ми маємо 143 роботи. Конкурс міжнародний, насправді, в нас міжнародне журі. 8 представників журі, декілька з України, але крім українців, ми маємо представника Німеччини, Аргентини, Польщі та Італії. Онлайн-конкурс. Онлайн-конкурс. Проходить. Чому онлайн? Тому що, ну, наразі навіть на теренах України зараз надіслати роботу може бути важкувато. Тому була реєстраційна форма, надсилали онлайн, звісно, роботи. Але я маю велику надію, що роботи переможців, після того, як ми їх нагородимо, вони зможуть все ж таки нам надіслати, для того, щоб ми потім з усіх турів переможних робіт могли скласти не онлайн, а офлайн виставку. Оцінювати роботи взагалі такого характеру дуже складно, особливо те, що стосується дитячих робіт. Ми всі розуміємо, що кожна дитина унікальна, вона бачить усі події по-своєму, і, мабуть, обрати переможців – це взагалі надскладне завдання. Ну, я вам чесно скажу, так, тому будемо щирі, в нас 3 вікові категорії, це абсолютно правильно, тому що порівнювати, наприклад, ну, роботу дитини, якій 6 років або 16, ну, не можна. Звичайно, так. Тому ми маємо 3 вікові категорії, перша – це найменше, це 5-7 років. Можу сказати, що у нас було пару робіт навіть дітей, яким 4 роки, дуже цікавих. От, друга вікова категорія – це 8-12 років, і найстарша – 13, ну і до 18. Хоча, ну, от у перший тур найстарша дитинка – 16 років, але це все ж таки теж вже зі своїм світоглядом дуже доросла маленька дитина. Так, діти, так. Звичайно, ми ж знаємо, що діти можуть навіть до 18 років, мабуть, брати участь у цьому конкурсі. Можуть, так, і, звичайно, нехай надсилають свої роботи, якщо є у них таке бажання викреслити, так, і щось намалювати, показати своє світосприйняття, показати своє бачення перемоги і як вони, саме як вони бачать ось це. Тому що, ви знаєте, складна тема, насправді. Справа в тому, що це дуже важливо, тому що
війна показала ту річ, яку ми всі знаємо, але насправді у мирному житті ми це не так сильно відчуваємо. Тому що мистецтво як таке, а образотворче мистецтво, зокрема, воно має певний терапевтичний ефект. Тому що людина і маленька людина, коли вона творить, вона певним чином сублімує емоції різні. І гарні, і не дуже гарні. І це дуже важливо, тому що творчість, вона дає сили пережити насправді оцей стан, власне, те, що відбувається. І дуже цікаво бачити роботи, тому що є роботи більш, ну скажімо так, емоційно надривні. Так, які все ж таки, не дивлячись на назву конкурсу, але вони показують саме те, що відбувається. Дуже багато робіт з зображенням наших захисників. Дуже багато робіт з зображенням символіки, ну не просто символіки, а якби це все ж таки композиційні роботи. Але наша аутентика українська, наша символіка у тому числі і культурного коду, це вишиванка, це квіти, це якась тематика отака етнічна українська, вони у роботах дуже дуже добре відстежується, і це дуже приємно. Яна, ну от ви почали вже говорити про такий терапевтичний ефект. Справді, арт-терапія зараз для дітей, мабуть, це таке спасіння, порятунок. І якраз вималюватись, і в цьому конкурсі, можливо, взяти участь, намалювати декілька робів. Нехай їй буде там 3, 5, 10. Маленькі діти можуть взагалі малювати дуже багато. Скільки хочуть, скільки, чесно. Скільки хочуть, так. То це взагалі такий порятунок. Для багатьох. Можливо, і добре було би, щоб діти малювали багато, а вам вже надсилали там якусь кількість кращих, наприклад, щоб батьки також разом з ними це все робили. Ну, я вам можу сказати, що як це аналітика показала, тому що роботи, вони надсилаються, ну, тільки певна частина організаторів спочатку знають, чиї роботи. Члени журі оцінюють зашифровані роботи. Але коли ми проводили дешифрування робіт, то виявилося, що от від деяких авторів там не одна робота, а у деяких і по 4 надіслали. І це теж правильно, тому що творчість, вона лікує і вона дає змогу вистояти. І чи діткам, і дорослим. Чи є правила цього конкурсу, скільки можна надсилати робіт? От ми вже почали говорити про те, що можна і більше, і не одну роботу надсилати. Вік, це теж ми дізналися, як саме, як правильно треба оформити заявку, аби робота точно потрапила, і вже журі змогло оцінити її. І за який термін? Я зрозуміла. Ну, дивіться, перший тур, він якби вже завершений, завтра будуть об'явлені результати. З понеділка, з наступного, ми запускаємо другий тур. Роботи можна буде надсилати протягом місяця. От, буде публікація обов'язкова на сторінці школи Сідура. Є сторінка в інтернеті, яка так і називається, сторінка самого конкурсу «Україна. Перемога. Діти». Можна пошукати на Фейсбуці. От, буде публікація, роботи надсилаються у Google форму. Тобто це буде посилання на Google форму, яка заповнюється, і у цю ж Google форму у форматі PDF або JPEG. Ну, просто єдине, що вони повинні бути відзняті у гарної якості. Ну, і я так же, ми на своїх помилках теж, скажімо, вчимося, обов'язково фронтально, тому що, ну, були деякі фото зроблені там у перспективі, ну, воно зрозуміло, яка робота, все, але все ж таки для того, щоб ми потім, наприклад, склали електронний каталог усіх учасників, а не лише переможців, а ми маємо саме такі плани, тому що ми хочемо, щоб це лишилося, щоб мали змогу ті ж глядачі побачити всі роботи, ну, хоча вони їх побачили, тому що, знову ж таки, на сторінці самого конкурсу було онлайн-голосування, ми маємо переможців не тільки журі, але ми маємо і точку зору звичайних там українців, які мали змогу ставити свої лайки, і будемо ті три роботи, знову ж таки, у кожній віковій категорії, які набрали найбільшу кількість лайків, вони отримують
теж призи, звісно. Буде три переможця, саме от будуть призи глядацьких симпатій також. Я думаю, що це важливо, тому що думка, скажімо, експертів – це одна історія, тому що вони все ж таки оцінюють, ну, там з точки зору ідеї, звісно, але і з точки зору там техніки, це і композиції, і так далі. А звичайний глядач, він сприймає більш емоційно, і насправді це дуже важливо розуміти, що відгукується у людей, тому що мені здається, що не тільки для діточок, а і для тих, хто ці роботи побачить, це теж терапевтичний ефект. Чому? Тому що насправді більшість робіт, вони дуже світлі. От вони за емоцією дуже світлі, вони все ж таки про перемогу, і це надихає, ну і дає, скажімо, сили рухатися далі. Яно, чи всі митці от з членів журі, ось вони професіонали всі, так, але чи вони художники всі, чи можливо вони просто митці з інших сфер? Ну дивіться, в основному це все ж таки люди, які мають художню практику, але крім художників, ми маємо мистецтвознавців, ми маємо галеристів, ми маємо, ну, от я одну персону вам озвучу. Ну, можна про кожного, насправді можна дуже багато розповідати, але так як ми школа Сідура, серед членів журі є Карл Аймермахер. Це відомий німецький вчений. Він професор славістики, насправді, але крім цього, він та людина, яка, власне, Вадима Сідура, який народився в Дніпрі, як ви знаєте, доклав багато зусиль саме він, щоб Вадим Сідур став всесвітньо відомим скульптором, а не лише скульптором, який відомий був на той час у Радянському Союзі. І, власне, всі скульптури Вадима Сідура, а їх 5, які встановлені в Германії, це сталося завдяки саме Карлу. Він дорослий. От наразі дуже дорослий, але він людина, мені пощастило поспілкуватися з ним наживо. Він дуже розумна і дуже така, знаєте, людина, яка розуміє у тому числі, що зараз відбувається в Україні, тому що для нього мистецтво Сідура – це ж певною мірою, воно народжене війною попередньою. Так? І його мистецтво, воно про війну, про смерть, і про життя і про кохання. І для Карла, який є, ну скажімо, дитиною тієї війни, для нього дуже дико те, що відбувається зараз, тому що Сідур, взагалі все його мистецтво, він дуже боявся повторення, що щось буде таке. І от все його мистецтво, воно якби таке от... трошки і про понівечення теж, але про життя. І тому Карл дуже остро відреагує, ну, взагалі реагує на те, що відбувається, і він приєднався до цього конкурсу, і його дуже надихають ці роботи, тому що він бачить в них життя все ж таки, попри все. Тим більше, це діти, у яких може бути лише своя власна думка. Вони ніколи не будуть думати якось так, як їм скажуть. Вони будуть малювати тільки те, що в них є. Так, да, це чиста правда. Діти, все одно якого віку, вони не втрачають індивідуальність. Їм думку нав'язати, особливо, якщо це не шкільна робота, а от якась така відкрита конкурса, неможливо. Вони малюють виключно те, що вони відчувають, це правда. Яна, скільки буде ще етапів? Ну, два, так, ще залишається. До якого числа можна подавати роботи? І ось як тоді буде? Як буде другий етап формуватися? Ну, дивіться, 6-го це у нас понеділок, якщо я нічого не плутаю, да? Тобто 6 червня розпочинається прийом робіт до другого етапу. Він буде відбуватися до 6 липня, відповідно. Десь 2 тижні піде на обробку робіт. Ну, знову ж таки, от ми з першим туром, ми поки це, ну, налаштували вперше онлайні. Ну, крім того, що у нас от така географія журі трошки більша, тому трошки більше часу зайняло. От. І дивіться, у нас переможці наприкінці кожного з турів.
Ну, тобто, загалом, десь вже у... Можливо, у вересні у буде вже результат, так? Ну, я думаю, ну, дивіться, у серпні це будуть результати там вже третього туру. Uh-huh. І ми ще плануємо, якщо у нас буде така змога, у тому числі фінансова, зробити ще гран-прі. Uh-huh. Тобто вже серед переможців цих трьох турів обрати гран-прі у кожній віковій категорії, тобто... Маю надію, що нам це вдасться, у нас ще буде три гран-прі. Такий величезний конкурс так. Ви влаштували, і це дуже приємно, що зараз є в Україні такі заходи, де можуть брати участь діти, можливо, їм будуть допомагати дорослі чимось. Я розумію, що це не треба робити за дітей, звичайно, в якому разі. Діти самі вміють чудово малювати, тим більше декілька вікових категорій так. Є, і оцінюються так само діти з маленького віку, і можуть намалювати лише те, до чого душа прагне. Звісно, звісно. Ну, дорослі, вони чим можуть допомогти? Вони можуть допомогти надіслати роботу так. До конкурсу онлайн. Заповнити тому що, так. Тому що дитинка сама це, ну, особливо маленька ж точно не зробить. Ян, ну і наостанок, вже не залишається в нас часу, тут хочеться почути ще рекомендації для усіх дорослих, які також так чи інакше, але все одно беруть участь у цьому конкурсі, щоб було без помилок, так, і щоб вчасно можна було відправити роботи, щоб потім не було прикро. Ось моя дитина малювала, старалася, а от не вийшло. Ну, я вам хочу сказати, що наразі після першого туру вже про конкурс знають, тому дехто вже просто чекає, коли ж таки об'являть, що можна знову подавати, хто не втрапив у перший тур. От, тому так, і дорослим хочеться, знаєте, що сказати, що підтримуйте своїх дітей, підтримуйте у них творчість. Можливо, ви до неї приєднаєтесь. Ну, звісно, не робити за дітей, за своїх, але, можливо, ви теж надихнетеся, створите щось цікаве. І я такий зроблю невеличкий спойлер ще одної події. Можливо, ви чули, вчора відбувся перший арт-наступ у Дніпрі. Це інший такий масштабний проєкт. Вчора це був такий аукціон, виставка-продаж дитячого мистецтва. Були роботи саме вихованців наших художніх шкіл і студій художніх. І всі кошти від цього аукціону, вони підуть у першому, це був арт-наступ «Діти», всі кошти підуть на підтримку діточок, що наразі зараз проходять лікування у лікарнях Дніпра, ті, що постраждали від військової агресії. От. Але у нас планується ще наступний такий захід, він буде більш масштабний, і там будуть роботи вже і дорослих художників, і аматорів. І якщо у вас виникне бажання приєднатися до цього, я зараз не тільки до дітей, але й до дорослих, звертаюся, доєднуйтесь до нас, заходьте, пишіть, дзвоніть школі Сідура, заходьте на сторінку арт-наступу, ви знайдете її у Фейсбуці, задавайте питання, і ми чекаємо на вас також. Дуже дякуємо, Яно. Насправді, якщо це можна так назвати, що справді, якщо люди можуть виплеснути те, що у них зараз, те, що наболіло, те, до чого ми прагнемо, і намалювати, це справді буде така і арт-терапія, і свій погляд на те, що зараз відбувається в Україні. І ще тим більше можна показати, і, можливо, ваша думка буде такою унікальною, яку ви передаєте на тому аркуші, чи, можливо, це просто буде там полотно. Ну, так, будь-як це можна зробити. Ви знаєте, і зробити так, щоб це було для всіх. Це буде приємно, це справжнє мистецтво. І я вам хочу сказати, що майже все мистецтво, яке створюється під час війни, воно про надію. Воно про надію і про мир. Дуже дякуємо вам, Яна. Ну, справді, всім нам бажаємо мирного неба над головою. Мистецтво про надію. Це так добре було сказано, нехай так буде і далі. І треба малювати і доєднуватись до усіх заходів, які зараз відбуваються у нашому місті. Дуже дякуємо вам. Ми зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.